Новогродівка – єдине місто на Донеччині, що вже майже два десятки років не має централізованого опалення, і війна не погіршила цей стан. Хіба що для тих декількох будинків, де взагалі навіть за проєктом немає пічного опалення і є єдине благо цивілізації – електрика. Частина цих будинків знаходиться у нас на четвертому вході, там, де знаходиться поліклініка, де знаходиться лікарня, тобто критична інфраструктура, яка виключається тільки при аварійних вже відключеннях. От, але ж частина цих будинків є і на інших, так скажемо, водах, де електрика відключається згідно з графіком. Кожен намагається виживати як може. Крамниці працюють і без електрики, вмикають ліхтарики, реалізують товар, що не швидко псується. Допомагають розрахуватися клієнтам, в яких немає готівки. Питаємося з карти на карту, потім ходимо, обнуляємо. Тільки так. Складно всім, і навіть інтерв'ю з очільником громади пишемо без світла, бо його за графіком вимкнули. Якщо будуть додержуватися графіку, то хвилин через 15 з'явиться світло. Новогродівці і гості міста намагаються в проміжок часу, коли є світло, зробити максимум справ, для яких необхідна електрика. Проблема з банкоматами. Сильно банкоматів мало, то там світла немає. Ну, світло, ладно. Заправляють плохо. Не всі вважають, що складнощі з отриманням готівки – головна проблема міста. Більшість впевнена, що зараз складно по всій країні, а Новогродівка не так же й погано живе. Нормально. Так же само, як і жилось. Ну, світ виключають. Скважину пробили, вже немножечко легче. Більше 70% будинків підключені до свердловин. Для їх роботи є пересувний генератор. Є можливість в місті набрати питну воду. Працюють пункти незламності, безкоштовними дровами забезпечують найбільш вразливі верстви населення. А в будинки, де не було світла більше доби, місто тимчасово допомагало повернути цивілізацію. Перевірили, виїжджали до будинків, де немає своїх генераторів, підключали наш генератор, там досить цікава система, там і сонячні батареї, і інвертор, і дизельний генератор стоїть. І достатньо потужності для того, щоб працювали свердловина, і навіть там нагріти воду можна в чайнику. Обігріваються медзаклади громади, і це вже місцева перемога, що лікарня надає послуги населенню за будь-яких умов. І взагалі оптимісти бачать, що в порівнянні з іншими містами в Новогродівці не так же й погано. Песимісти впевнені, що саме в них найгірша ситуація, але місто люблять всі. Якщо немає електроенергії, тоді вже у нас немає ні води, ні тепла, нічого немає, все. Тому що ми тримаємося тільки на електроенергії. Не плануєте виїжджати? Ну, буде видно, будемо дивитися по ситуації. Уже їздили, вже приїхали, поки будемо вдома. Жити потрібно за будь-яких умов всім, хто вирішив залишитися в місті. Можновладці готують бюджет на наступний рік, і в нього перенесуть усі нереалізовані цьогоріч програми.